До Дня Збройних сил України в Обухівській середній школі провели спільний захід для дітей та ветеранів АТО. З чого складалася святкова програма, дізнавалися наші кореспонденти. Три сотні школярів, десяток чоловіків у військовій формі, холодна та вогнепальна зброя. І посеред цього раптом повний стіл солодощів. У нас був ярмарок солодощів і продані солодощі. Кошти від проданих солодощів ми відправимо на покупку маскувальної сітки. Аби потішити бійців, школярі влаштували справжній концерт. Тут і пісні, і вірші, і навіть бойовий гопак. Не залишилися в боргу і солдати. Вони провели дітям майстер-класи з надання першої допомоги, техніки бою та збірки-розбірки автомата і пістолета. Ще й нагодували малечу їжею, приготованою на польовій кухні. У школі захід сприймають позитивно і радіють, що можуть подарувати бійцям хоч якісь позитивні емоції. Але додають, без війни радості було б більше. Я відношуся до того негативно, що гинуть наші діти, що гинуть мої випускники моєї школи, тому що я пропрацювала ці роки більше 20 років. І мені дуже сумно за те, що сьогодні гинуть наші діти. Школярі ж впевнені, подібні заходи патріотичного виховання зараз необхідні. Наше майбутнє – це діти. І від того, як ми їх виховуємо, і у яку сторону нахилимо, як то кажуть, їхній розвиток та світогляд, так вони і будуть надалі сприяти нашій державі. І оскільки зараз така ситуація, то, звичайно, потрібно проводити подібні заходи, щоб діти знали, що робиться. А солдати радіють можливістю поспілкуватися з дітьми. Станіслав проходив службу в складі 93-ї бригади. Тепер же ділиться своїм досвідом з малечею. Відчуття реально дуже круті, блін, багато адреналіна такого. Ну. Тим більше, як я тут вчився в цій школі, у нас не було багато такого. А тут вже, ну, зараз питаємося якось. Ну, інтересно, дуже інтересно. Боєць додає, подібні заходи потрібні хоча б для того, щоб діти знали, як діяти у випадку небезпеки. Наприклад, уміння надати першу медичну допомогу може знадобитися у будь-який момент. Правильно, я вважаю те, щоб діти розуміли просто, що навіть треба зробити. Тож, ну, це все-таки... Війна, вона є, немає, але все одно діти повинні розуміти, що вона така хоча б. Організатори запевняють, це свято – лише перша ластівка. Наступного разу запросять ще більше ветеранів з усієї Дніпропетровщини. Антон Мачула, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.